Обстріли російської армії Запоріжжя значно почастішали. Місто піддається атакам практично щодня. За останні два тижні від них загинуло понад 70 мирних жителей. Масштабні руйнування як багатоповерхівок, так і приватного сектора. Яку мету переслідує тут керівництво Росії? І чи буде штурм цього міста армією РФ? Розбираємось у цьому відео. Смотри, летит. Ракета із тонною вибухівки поцілила у багатоповерховий будинок. Завали розбирають досі, загинули люди, мирні жителі. Такі трагедії трапляються у Запоріжжі тепер практично щодня, розповідають новинам Донбасу місцеві жителі. В 200 метрах від цього місця, де ми зараз знаходимося, це був жилий дом, 9-этажка, во двор легла одна ракета, в під'їзд легло ще дві ракети. І це було просто жутко. Допомагали розглядати завали. Велике кількість людей і погибло, і пострадало від осколків, стекол. Обстрілюють місто російські війська із боку зайнятих ними територій Запорізької області. Б'ють переважно із зенітно-ракетних комплексів С-300. Їх спеціально налаштували так, щоб вражати наземні цілі. Ракети останніми днями прилітали до центру Запоріжжя, по житлових кварталах, каже місцева влада. І прильоти найчастіше вночі, коли більшість мешканців сплять у своїх квартирах. Обстрілюють приватний сектор міста. Житель Запоріжжя Василь Бушаров бачив це на власні очі. Ракета прийшла в частний сектор, там просто ісчезла і спарилось кілька домів. І десятки домів розрушено. Ми так були там на завалах, розбирали ці завали. Це виглядить по-настоящему жутко. Прям жутко. Ось цим людям дивом вдалося врятуватися. Їх собака відчув загрозу і шкрябався у двері. Тоді вони побігли з дому до погрібу, і після цього в їхнє подвір'я прилетіла російська ракета. Отак їх витягали рятувальники. Ударна хвиля завалила вихід із погріба. Їхній будинок знищений, але принаймні вони живі. За останні два тижні у Запоріжжі загинули понад 70 мирних жителей. Російські війська б'ють туди, де немає жодних військових об'єктів. Звичайні жилі дома в центрі міста, самі звичайні многоэтажки, які просто стирають лице землі. І частний сектор – це чистої води тероризм. Ще навесні та влітку цього року у Запоріжжі було набагато більше людей. Сюди приїжджали біженці з інших міст. Зараз люди масово виїжджають звідси. Про це новинам Донбасу розповів голова Запорізької районної державної адміністрації Олег Буряк. Ось у чому він вбачає причини щоденних ракетних атак на місто. Щоб посіяти в місті паніку. Путін думає, що таким образом населення буде давити на своє правительство, на своє руководство, і щоб усілися за стіл переговорів. Путін ніяк не пойме, що наоборот, всіми вот этими обстрілами він тільки більше сплачує націю во ім'я победи. Здесь його просто не то, що ненавидять, а готові розірвати його на часті. Обстрілюють російські війська і інші населені пункти Запорізької області. Найбільше останніми днями дістається місту Оріхів. Його буквально зносять із лиця землі. 12 жовтня, наприклад, було 324 прильоти. Ось як внаслідок безперервних атак виглядає місто. Б'ють російські війська, як і у випадку з Запоріжжям, переважно із С-300. І три такі комплекси, які обстрілювали мирне місто з території окупованого Токмака, українським військовим вдалося знищити. І це відбуватиметься все частіше, кажуть опитані новинами Донбасу військові експерти. Після того, як у нас з'явилися американські ракети «Харм», охотяться на російські комплекси С-300, которые по основному своему предназначению зенитные, стало значительно проще. Конечно, с одной стороны, россиян этих комплексов С-300, очень много, им буквально имели легион, поэтому буквально в смысле еще перемалывать. Но с другой стороны, по мере того, как российские зенитчики будут буквально гореть живьем в своих комплексах после поражения ракетами «Харм», их коллеги, будем, скажем так, будут менее решительны в попытках обстреливать мирное население своими зенитными ракетами. Запорізький напрямок дуже важливий для Кремля, кажуть військові експерти. Запорозьке направлення нівелює повністю воєнну кампанію, затіяну Путіним в феврале місяці проти України. Чому? Тому що наступлення на Мелітополь – это освобождение Энергодара, возвращение атомной станции под контроль Украины. Это
возвращение под контроль Украины Северо-Крымского канала и выход на перешейк в Крым. Закрыть и ликвидация сухопутного коридора в Крым, который сегодня временно пробила Российская Федерація. Усе це одна з причин, чому російська армія постійно завдає вогневих ударів по містах Запорізької області. Усложніть нам контрнакіта і оборонительні, і наступальні дії. Есть еще немаловажный момент. Запорожье – это крупный промышленный центр Украины, в котором, ну, как, скажем так, обтекаемо, есть несколько машиностроительных предприятий и есть несколько металлургических предприятий. Ну и, соответственно, Путин может здесь преследовать две задачи. Террор гражданского населения и выбить экономический потенциал, сосредоточенный именно в этом районе. Але наступ російських військ на Запоріжжя найближчим часом навряд чи можливий, кажуть експерти. Ні, у них на запорозькому направлінні нет сил і средств для этого. Об этом мы можем поговорить, если они там выстоят еще до этого времени, где-то в декабре, а может быть после Нового года, если они справятся с мобилизацией и будут наращивать свои усилия, наращивать войска, на, в том числе на запорозьком направлении. Але найімовірніше, що саме Збройні сили України раніше цього візьмуться за деокупацію Запорізької області. Вопрос тільки в тому, останеться ли там російська групіровка, способна нав'язати нам тяжелые бої. Появлення на цьому участку фронту нескольких підрозділень, оснащених старими совєтськими зенітними пушками С-60, производства 1950-х годов, і навіть вот таке вот оружие там змогло существенно потрепать россиян, то можем только представить, насколько большим там будет разгром российских оккупантов, когда все усилия вооруженных сил будут сосредоточены именно в этот регион. А поки росіяни займаються грабунком на окупованій частині Запорізької області. Про це новинам Донбасу розповідає голова Запорізької районної державної адміністрації Олег Буряк. Найбільше страждають фермери. Приходят кадыровцы с претензиями, что им все должны, как хозяева жизни заходят. А сколько у нас у фермеров техники повозило вот этой вот хорошей кейсы, джондиры. А они же все вот со спутниковыми маячками. И потом мы пеленговали эту технику в Чечне. А там, ну, трактора по 250 тысяч долларов, комбайны по 500 тысяч долларов. Так званий міністр аграрної політики окупованих регіонів Запорізької області уже розіслала фермерам ось такого листа. Їх зобов'язують поставити на облік усю свою техніку. Далі її просто заберуть. Їм потрібна інформація, трактора, тягачі, екскаватори. Вони ж це використовують для того, щоб будувати фортифікаційні сооруження вокруг там того ж міста Мелітополя, або Токмака, або Подвальня, там Васильівка. Тому они собирают и по фермерам, и по этим просто предпринимателям, те, кто занимается строительством, дорожными работами. Вже багато місяців поспіль у фермерів відбирають урожай. Це сталося і з другом Олега Буряка. И поснимали весь урожай, у него посажены сады яблок, персик был, слива и черешня, ну, знаменитая мелитопольская. Все вывезли полностью на Россию, вывезли и там продали. То есть какие деньги сумасшедшие. Там сайдам, ну, молодые сады, которые полностью по технологиям и под импортные стандарты. Тих, хто намагається протистояти цьому, просто кидають у підвали. Людей ловлять посеред вулиць, вламуються до них у будинки. Нам дуже важливо знати вашу думку. Будь ласка, пишіть свої коментарі. А якщо вам сподобалося це відео, поділіться ним із друзями.